Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні ми продовжимо вивчати тему «Рівнобедрений трикутник, його властивості та ознаки». На попередньому уроці ми дізналися про властивості рівнобедреного трикутника. Побачили, що у довільному рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. А також медіана, висота та бісектриса, проведені до основи, збігаються. А як серед трикутників визначити рівнобедрений? Для відповіді на це питання нам знадобляться ознаки рівнобедреного трикутника. Правила, за якими ми можемо визначити, чи є трикутник рівнобедреним. Отже, трикутник буде рівнобедрений. Перше, якщо у нього два кути рівні. Друге, якщо медіана проведена до основи, є також бісектрисою або висотою трикутника. Чи бісектриса, проведена до основи, є висотою трикутника. До речі, перша ознака має цікаві наслідки. Перше, у трикутнику проти рівних кутів лежать рівні сторони. Друге, якщо у трикутнику усі кути рівні, то цей трикутник рівносторонній. Розглянемо кілька геометричних задач. Перша задача має таку умову. У трикутнику ABC відомо, що кут ACB дорівнює 90 градусів. Кут А дорівнює куту B і дорівнює 45 градусів. CK – висота. Знайдіть сторону AB, якщо CK дорівнює 7 см. Оскільки у прямокутному трикутнику ABC два кути рівні, кут А дорівнює куту B і дорівнює 45 градусів, то за ознакою цей трикутник є рівнобедреним. Причому сторона AC дорівнює стороні BC. Тепер, оскільки трикутник ABC рівнобедрений, то за його властивістю відрізок CK є не тільки висотою, а й медіаною та бісектрисою. Оскільки CK – бісектриса трикутника, то кути ACK та BCK рівні між собою. Та їх градусна міра дорівнює 90 градусам, поділити на 2, тобто 45 градусів. Розглянемо трикутник ACK. Він має два рівних кути. Кут CAB дорівнює куту ACK. А отже, за ознакою трикутник ACK рівнобедрений, тобто AK дорівнює CK і дорівнює 7 см. Оскільки CK – медіана трикутника ABC, то відрізки BK і AK рівні. Отже, можемо зробити висновок, що довжина сторони AB дорівнює 7 помножити на 2, дорівнює 14 см. Умова наступної задачі така. У трикутнику ABC бісектриса BK є його висотою. Потрібно знайти периметр трикутника ABC, якщо периметр трикутника ABK дорівнює 16 см і BK 5 см. У трикутнику ABC бісектриса BK є його висотою. Отже, трикутник ABC рівнобедрений за ознакою рівнобедреного трикутника. Отже, AB дорівнює BC. Розглянемо трикутник ABK, периметр якого дорівнює 16 см. Тобто сума довжин його сторін AB, BK та AK дорівнює 16 см. За умовою BK дорівнює 5 см. Тобто AB плюс AK плюс 5 дорівнює 16 см. А отже, AB плюс AK дорівнює 11 см. Нам потрібно знайти периметр трикутника ABC, тобто суму AB, BC та AC. Бачимо, що відрізок AC є сумою відрізків AK та KC. Тоді периметр трикутника ABC можна записати так. AB плюс BC плюс AK плюс KC. Але оскільки трикутник ABC рівнобедрений, AB дорівнює BC,
Та відрізки АК та КЦ рівні, оскільки відрізок БК є також і медіаною трикутника АБЦ за властивістю рівнобедреного трикутника. Отже, периметр нашого трикутника можна записати в такому вигляді. АБ плюс АБ плюс АК плюс АК дорівнює 2АБ плюс 2АК. Винесемо двійку за дужки. Маємо 2 помножити на АБ плюс АК. Дорівнює 22 см, оскільки сума АБ та АК дорівнює 11 см. Задачу розв'язано. Сьогодні на уроці ми дізналися про ознаки рівнобедреного трикутника та навели кілька прикладів їх використання під час розв'язування задач. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних уроках.